Красавчика отакого, треба спасати їх. 6 котів та 11 собак евакуювали волонтери U-Animals з прифронтового Оріхова. Деякі з тварин жили на руїнах колишніх домівок, розповіла керівниця комунікаційного відділу зоозахисної організації Людмила Смоляр. За її словами, дві собаки були з пораненнями. То не було сильно поранених тварин, там не сильно постраждалих. Це просто були люди, які зверталися і казали, ось тут там жінка передавала нам 6 цуценят, вона не могла їх опікуватися ними, не могла їх утримувати і просто просила забрати, аби вони там не стали вуличними собаками. Ще 4 собак, мати та 3 цуценят, жили у підвалі місцевої лікарні, розповідає Людмила Смоляр. Каже, вони були голодні та виснажені, і якщо б вчасно їх не забрали, стан був би значно гірший. Всіх тварин розвезли у притулки по всій країні. Частину в Суми, частину, здається, в Миколаївську область, якщо не помиляюся, в місто Павлиш і в інші міста. Ми після рейсу, тобто коли ми з Оріхова, наприклад, там виїжджаємо, і в нас в машині 16 тварин, ми прямо зразу їдемо по маршруту їхньої доставки. Так? Якщо це один пункт, то їдемо в цей один пункт, а якщо тварин розвозимо по кількох пунктах, то одразу розвозимо їх по цих кількох пунктах.